Підготовка жінок до підприємництва в умовах війни. У кінці квітня стартував проєкт для допомоги кращій половині людства з числа внутрішньопереміщених осіб, безробітних, дружин військових, здобути практичні бізнес-навички. Цікаво дуже, тому що є багато ідей, які хочеться втілити в життя, але ти не знаєш як. І коли ти знайшов інформацію, що можна десь навчитися новим навичкам, то це дуже круто, тому я цікавлюсь трохи SMM і як продвігати себе, свій бізнес, свій інстаграм. І тут були які дієві поради, як це можна зробити. І також як етапи втілення ідей теж розказували. І дуже цікаво було почути досвід тих людей, які вже досягли якихось успіхів. І це мені подобається. Тренінги, лекції, консультації протягом 3 місяців фахівці у різних сферах навчали жінок бути конкурентноздатними та розвивати власну справу, навіть під час війни. Моя місія донести те, що жінка, вона дуже легко може бути і мамою, і бізнесменом, і класною дружиною, і це все можна поєднувати. Бізнес – це не так важко, як, точніше, не притаманно не тільки чоловікам, а й жінкам. І жінки можуть легко з цим впоратися, і ми маємо на це всі права і всі можливості. Розповідаю про те, як вести соцмережі, як успішно розвивати свій бізнес на платформі Instagram і що, які інструменти для цього потрібно використовувати. Понад 500 учасниць взяли участь у навчальному курсі абсолютно безкоштовно. Ініціатива заступниці декана факультету історії та міжнародних відносин Ужгородського національного університету Вікторії Бондаренко. Виникла така ідея, всі ми знаємо, що зараз, скажімо так, економічний тил так, нашої держави ляг на плечі жінок, оскільки чоловіки воюють. І, власне, за ініціативи Пітера Бобера і мене у нас виникла така ідея про те, що треба зробити безкоштовну програму. Навчання було організовано за чотирма модулями. Перший – це емоційний інтелект в бізнесі. Це, власне, я настоювала на цьому. Чому? Тому що жінкам трошки складніше стартувати в силу різних психологічних бар'єрів. Другий блок був присвячений, власне, написанню бізнес-планів, бізнес-проєктів, в тому числі. Ми допомагали нашим учасницям формувати бізнес-плани, які вони можуть подавати під діючу програму «Грант на власну справу 250 тисяч», який зараз дають від «Є робота» або «Дія». Особистому бренду взагалі, що це таке, як працювати в соцмережах. Навчали жінок софт-скілам. Це, власне, добре презентувати свої майбутні бізнес-проекти, добре вміти комунікувати, роботи з ризиками. Проєкт реалізували спільно у ЖНУ з віце-президентом Асоціації міст-побратимів «Корваліс Ужгород» Пітером Бобером. Долучилися й партнери – Закарпатський обласний центр зайнятості та Центр підтримки бізнесменів «Дія Бізнес Ужгород».